Першим пунктом нашого невеличкого рейду стала вулиця Юних Комунарів. 5 хвилин ходьби від центру міста, і от чиста питна вода б'є ключем. Віра Васильівна проживає по вулиці Кірова, 5. Це в метрі від пориву. Жінка розповідає, на початку травня трапився порив. Про це мешканці вулиці одразу повідомили у водоканал. Пошкодження ліквідували. На день чи на два воно там перестало бігти, воно саме що заліпило, а тоді опять те ж саме пішло. Насолодитись ремонтом мешканці не встигли. Вода хлинула на подвір'я, почала утворюватись калюжа, тож викликали спеціалістів знов. Приїжджали вони послі, сказали, що у їх немає таких запчастей, щоб там забити ту дірку, яка прорвалася, ця труба. Немає запчастин, то і немає. А на подвір'ї сирість, цвіль та сприятливі умови лише для грибів. Для людей поки що не створили. Під враженнями від одного пориву з питною водою рушили до іншого. Це територія Слов'янського художнього ліцею. Ця калюжа, вірніше ціла річка, тече від пожежного крану до самого озеру Лиман. Озеро Лиман – одне з улюблених місць відпочинку слов'янців. Проблема із протіканням пожежного крану вже не нова. Можна тільки собі уявити, яка кількість питної води за добу стікає в нікуди. І це за умов прийдешнього подорожчання тарифів. Далі стало цікаво подивитись, так би мовити, на відремонтовані об'єкти. Виходячи із більшості побаченого, про роботу водоканалу можна сміливо сказати. Розрили, подивились, зарили, вставили гілки і вуаля – ландшафтний дизайн, візитівка підприємства. І це поряд з обласним МСЕК і міським шкіровенерологічним диспансером. Це безладдя. Безладдя. Куди це годиться? Славянськ називається. Це вже поселок якийсь. Ось такий бардак. І, мабуть, ж везде ж такі залишають бардаки. Вибиті бордюри, стирчать гілки, пошкоджений асфальт і таке інше. Силами працівників диспансеру трохи присипали яму та привели до ладу територію. Найстрашніше, що до таких речей люди вже почали звикати і проходять повз, не звертаючи увагу. Це їх має удивляти, а не народ. Толку що ми скажемо, а вони все одно по-своєму роблять. Так що порядку не було і не буде ніколи. Колектор по вулиці Полярній в режимі очікування. На момент зйомки біля нього сухо. Проте ввечері, коли люди повернуться з роботи і почнуть користуватися водою, все навкруги перетвориться на калюжу. На одному з засідань депутатських комісій повідомили про те, що на ремонт колектору область планує виділити кошти. На це повинно піти близько 4 мільйонів гривень. Тож громада чекає на кошти.